вони були тупікові, на жаль, із-за того, що мені не цікава була земля, яка була у вас вже вільна, тому що то, що все я розказував, воно потребує технології, і я не хочу свої кошти закопувати в вашому селі, і не хочу, щоб люди потім говорили, а Сергій обіцяв щось одне, а вийшло воно зовсім по-другому. Тому сказав, що буду цікаво буде тільки тоді, коли ви мені запропонуєте ту землю, яка мене цікавить. От саме по тих умовах, які я сказав. Подивився декілька участків землі, був ставок, який знаходиться з... на Раївка, на Раївка. Далі, далі по картинці там буде видно цей ставок. Вже був аукціон, ми виграли аукціон. Внизу нас, внизу є якийсь фермер, не фермер, а може він не фермер, який займається розведенням риби. Насправді в ставку цьому навіть ваше керівництво було здивовано. Я сказав, що там трапилося, тому що він просто прокопав дамба ціла, а він просто прокопав траншею для того, щоб з цього ставка скинути воду собі вниз. Ми навіть коли на аукціоні зустрілися, я говорю, ну, я там на дурака, говорю, а яка у вас ситуація з водою? Він такий, в мене все супер з водою. Я йому не став говорити, що ти подонок, що так не роблять, звичайно. Тому принципово було забрав цей ставок для того, щоб зрозуміти, що тобто, якщо навіть була земля і в мене не було б води, мені теж було б то, що все, що вирощується, все, що технологічне, воно все на полі. Дуже багато потрібно води. Тому розпочав ставка, запропонували мені. Наскільки я розумію, що ви вели перемовини з ким? З МХП, МХП, да. І навіть моя пропозиція була, говорю, слушайте, ну якщо МХП там не може дати там кількість робочих місць, якщо в мене була така ситуація, коли я звертався і потім в тому числі МХП. Я коли звернувся в МХП, коли я тільки приїхав на Вінниччину, якось так вийшло, що там десь знайомі були, я займався довгий час нафтопродуктами. І ми поставляли нафтопродукти ще на цей регіон. І я звернувся, сказав, що у вас є старі сади, у вас є там земля, може розпочнемо там спільний проект. Ні, нам не цікаво. Або там, ну, сказали, дали якогось там виконавця. Цей виконавець, звичайно, там не був зацікавлений, щоб ми зайшли. Зараз вони про це жаліють, але вони розуміють, що у них теж складна ситуація по працевлаштуванню населення. І на російській мові треба дати должне за те, що вислухали нас і йдуть на зустріч. Як у вас там ці перемовини? Тобто, тут залежить вже далі, як у вас будуть відбуватися перемовини. Тому що мені просто земля якась там, яку ви пропонуєте, вона мені не потрібна. Тільки та земля, яку я подивився, ще не робив аналіз ґрунту, ну десь я розумію, що вона для ягідництва піде. Мені не потрібні там супер чорноземи, мені потрібна електрика, вода і дорога. Я маю на увазі дорогу, хоча б якась підсипна. Тому що якщо дощ пішов, щоб можна було ягоду винести. Далі. Назад вернуть. Все прочитали. Започаткування та розвиток прибуткового ягідно-фруктового бізнесу в регіоні, створення ягідного кластеру. Кластер, знаєте, що це, так? Да? Зараз дуже, не знаю, зараз дуже багато є модних слів, кооперативи, ще якісь речі, і в тому числі кластер. Кластер – це об'єднання одного типу вирощування чи там є кластери. Ви не повірите, але літаки Boeing – це теж кластер. Кластер – це вирощування однотипної продукції, її збут і велика партія. Тобто, якщо весь регіон, населення, фермерські господарства, другі господарства працюють в напрямку однотипної продукції, ну, ми, допустимо, говоримо про ягоди. От мені зараз, я закінчую будівництво заводу по виробленню наповнювачів для молочної промисловості. Це вже такий шаг, це вже таке серйозне виробництво, яке потребує дуже багато ягод. І якщо я раніше мене там запрошували, я говорю, ні-ні-ні, я поки мені достатньо свої ягоди, то я зараз розумію, що зараз я можу заходити в другий регіон, тому що мені потрібно буде дуже велика кількість ягод. Базова – це суниця, вишня і малина. Це три самих таких базових ягод. Коли почнеться вирощування, звичайно, всі будуть
всі ми столкнемося з проблемою, не кожен зможе вирощувати сортову. Це не значить, що не сортову ягоду ми не приймаємо. Ми теж переробляємо, саме це виробництво переробляє не сортову ягоду. Саме головне, щоб вона була не гнила, тобто все, що ви могли зібрати, покалічена, попечена, мілка, навіть там з паршою, все рівно воно переробляє.